Доброго дня, шановні глядачі телеканалу «Трофеї». Радий вас привітати. Новоподимка, Кіровоградська область, СК «Патріот». Друзі, і саме тут сьогодні і завтра у нас пройде перше в цьому сезоні його величність, великий спортинчик, як кажуть англійці, велика мисливська тропа. Пан Макадзеба Олег Миколаївич, всі ми його знаємо, майстер спорту міжнародного класу, власник СК «Патріот». Олежа, коли вчора я, по-перше, доброго дня, коли вчора я побачив список зареєстрованих 98 спортсменів, да, це у мене, знаєш, таке було здивування, а потім цікавість. А чому стільки приїхало людей? А потім я зрозумів, це ж все-таки великий спортинг. Люди скучні, і... Налаштувальник польотів маестро Макадзеба. Всі їдуть, да, бо дуже цікаво. Дійсно, все побачимо на власні очі. Ну, що таке великий спортинг, друзі? Він відрізняється. От ми бачимо площадки компакту, ми всі до нього звикли. 10-11 змагань ми проводимо на сезон компакт-спорту. А великого спортингу у нас обмаль на пальцях, тобто два. Що таке великий спортинг? Це майже 100% полювання. Це без вкладки повинен стрілець бути. Це стрільба халахуб лежить, тобто машинку ти не бачиш. І вкластись маєш тільки тоді, коли вже чітко на небі з'явиться мішенька. Я нічого не напутав? Ні, так і є. Пане віце-президенте, давайте. Різниця між компакт-спортом і спортом в тому, що на компакті ми стріляємо 25 мішеней на 6 машинках. Так. А на спортингу 25 мішеней стріляється на 15 машинках. Це 4 абсолютно різних локацій, це 4 абсолютно різних налаштування. Десь далі, десь ближче, десь швидше, десь вище, нижче. Тобто це, коли налаштовуєшся, стараєшся зробити для них, зімітувати саме полювання. Тобто це якийсь фазанчик, це якийсь зайчик котиться, це якась курібка там піднялася. Так. Тобто робота йде на те, щоб зробити максимально близьку імітацію стрільби, як на полюванні. Що ж, друзі, екватор першого дня змагань у нас уже позаду. Трішечки про результати. Ну, скажу так, що є ще до чого рости. От чомусь, от ти, напевно, з сторони бачив, ну, мажу щось таке, щось, потім ступор, ну і все. Але це все практика. Але зато я бачив, як тому за хмарами літає, і ви там їх центром б'єте. От то, що за хмарами, воно мені більш подобається. Mm-hmm. Да. Так було, є, і напевно, щоб не згладити, так і може і бути. Да. Вітя, дивись, ти маестро. Крила Грома, ще на декілька стендах. Ну, дачанин наш, так? Да? От сьогодні ми приїхали до пана Макадзеби. Я знаю, що ви були в Угорщині і вже великий спортинг у вас, у нашої збірної України, був позаду, хто поїхав. Як ти можеш порівняти польоти СК «Патріот» і Томаш Джері? Миколаївич, ви таке ще складне питання, точніше просте питання, але на нього рано давати відповідь. Ще рано. Ну, ми ж тільки пройшли дві лінії, а ще але попереду. Початок. Змагання. Все залежить від місцевості, де проходить спортинг. На «Патріоті» це одна місцевість, на «Крила Грому» інша місцевість. Джері Тамаша ще інша місцевість, і там, де ми буваємо, так звані кар'єри, яри, гори. Тому елементи всі присутні там, де ми бачимо. Всі. Просто наша величність спортинг, розумієте?
Я вже казав, ще багато разів буду повторюватись. Компакт – це як настольний теніс, збирає зали. А спортинг – це як великий теніс, збирає стадіони. Тому його люблять більше в світі, і на чемпіонатах збирається більше 1200 людей. 4 дні змагаються. І спортинг, він нас наказує тим, що ми його дуже мало стріляємо. І от ця от вклад в скидочка від цієї лінії 25 сантиметрів, вона заставляє стрілка стріляти в незручному для нього місці. Покаж, ти вскинешся, плюс маестро, налаштувальник, який робить чудо з цими польотами, ще додає, і все. І далі ми чуємо, не вложився, не доложився, і так далі, і в кінці маємо просадку результатів, розумієте? Його треба стріляти частіше. Частіше. Але, на жаль, у нас в цьому році їх буде два. От сьогодні-завтра це СК «Патріот», ну і чемпіонат України це буде все ж таки «Крила грому», і там буде. І будуть нові місця. Нові місця готують. Зовсім. Абсолютно. На болоті буде? Буде все. Чотири лінії для нас, все буде нове. Що ж, друзі, як ви чуєте, останні постріли сьогодні вже пролунали. Це каже про те, що перший день добіг свого завершення. Олександр Федорович Подоляка. Пане Олександр, вітаю. Мій друг, скажу так, колись там в Одесі, це було 3 тижні тому назад, підійшов пан Олександр, каже, а ти знаєш, каже, що ще жодною людиною знайомство мені так не коштувало дорого. Я кажу, Саша, чого? Кажу, бо колись ти мене запросив на... це навіть не спортинг був, це була площадка на Полтавщині. Красногорівки. Да, Красногорівки. Олександр Федорович приїхав з синами, загорівся цією стрільбою. І я його запитав, каже, Федорович, ну а стенд збудувати, ти ж можеш? Він каже, а я і збудую. І, друзі, будує стенд. Я так рахую, що там ще місяць-два і буде вже урочисте відкриття. Я все правильно сказав нашим глядачам? Так, да, будується. Тренування почне, я думаю, за місяць. А саме відкриття під кінець року не. Під кінець року, все да, ж таки, ну, якщо да? Повністю, що ресторан. Інфраструктура, да, щоб була, так? Да? Ну, задумок багато дуже. Час зараз час такий у нас такий, важкий, так. Да. Да. Ну нічого, нічого, друзі, це мені каже, що все одно, все нормально, коли люди навіть в такі часи тяжкі, вони все ж таки будують стенди, вони вкладають гроші в Україну. Це каже про те, що вони вірять в нашу перемогу, яка буде обов'язково. Пан Олександре, від цієї спільноти нашої і стрілецької, і мисливської, щиро дякую дійсно за такий майбутній подарунок, який буде усій нашій ненькій України, друзі, бо ще один стенд. А Олександр Федорович, якщо щось робить, він у нас перфекціоніст. Повинно бути, ну, якщо не так, як у кращих, то, напевно, ще лучше.
Михайло Григорович Демчишин, друзі, президент нашої Української федерації спортингу. Сьогодні і вчора випало мені за велику честь стріляти поруч з такими майстрами, як Михайло, як Віктор Крижановський. Скажу так, що набрався дуже багато досвіду. Це, скажу так, вартує дуже багатьох, напевно, тренувань. Коли ти стоїш поруч з такими майстрами і дивишся, як вони стріляють. Ну і хоча б пробуєш зробити так само. Не тільки голосно стрельнути, а ще й влучити в тарілочку. Дякую, Міша. Дійсно, я вже багато разів казав, що якби не наші крила грому хмельницькі, то, напевно, наша федерація ще б, таких би висот вона б не досягла, як зараз. І такої майстерності тим паче. Міша, як росте клас наших стрільців? Чи він не росте? Залишився на дружині? Ну що, чому ти так кажеш? Я от сьогодні бачу, який рівень, як хлопці стріляють наші. Да? Польоти непрості. Непрості. Складність польотів така досить, я б сказав, десь рівень Угорщини, де ми недавно були, да, на спортивному. Угу. Є і дальні, є і ближні мішені, але вони всі з якоюсь своєю хитринкою. Тому зібрати всі, задача яка? Зібрати все. Максимально. Максимально зібрати. Але чомусь десь щось не вистачає. Да? От там ми бачимо серію закінчують. Хтось 22, хтось 23, хтось 21, хтось 20, але от на 25 не дотягують. Ще тільки є декілька результатів 25. Три. Вчора був один і сьогодні два. Сергій Подоляка, Олександр Федорович, і я ще не знаю, що хто. І ще хтось, да. Так. А наприкінці нашої передачі, як ми завжди кажемо, стріляйте, як ми, стріляйте з нами нас. І стріляйте краще нас. Слава Україні! Героям слава! І до нових зустрічей на телеканалі «Трофей».